Україна розробила дві моделі спецтрибуналу для притягнення Росії та її вищого військово-політичного керівництва до відповідальності за воєнні злочини в Україні. Виводи робите самі. За інформацією з Офісу Генеральної прокуратури, обговорення ще на стадії дискусії. Однак у порівнянні з минулим роком, коли Захід сумнівався у необхідності трибуналу, навіть обговорення окремих форматів уже можна вважати значним прогресом. Є дві моделі. Перша передбачає міжнародний договір. Вона проста з точки зору того, що на рівні міжнародного права країни, які підписали цей договір, можуть застосувати будь-яку практику, яка існувала до того, починаючи з Нюрнберга. Проблема такого міжнародного договору стосується наявності політичної волі у тих країнах, які підтримують ідею трибуналу. Друга модель побудована на угоді між Генеральним секретарем ООН та Україною, але для цього вона має бути підтримана в Радбезі. Проте через позицію Росії та Китаю рішення про створення спецтрибуналу може не пройти. Тому зараз у нас обговорюються два варіанти. Це міжнародний трибунал, створений на підставі резолюції Генасамблеї ООН, та трибунал, який передбачає в його складі українських та іноземних суддів, які будуть діяти на базі українського права, наголосили в Офісі Генпрокуратури. Враховуючи транснаціональні інтереси, про які ви пишете, і не тільки. Ну, ви зараз маєте на увазі до того, як буде, я думаю, що для того, щоб дійсно сюди приїхала би якась там, якісь там зброя західна вже, тобто війська, скажімо, НАТО, для того, щоб, скажімо, захистити там посольства, ядерні електростанції або там якісь там іншу інфраструктуру. Я боюсь, що має статися, скоріше, спочатку якісь там катастрофічні, тобто, ну, ця стаття не допоможе. Вони не збудуть Європу, так? Тобто... Да, якщо, скажімо, тут, я не хочу зараз, ну, це таке дуже сумні думки, тут має збудитися щось таке, що, я не знаю, буде вбити там, скажімо, посол або якась там людина тут в Києві. Або не дай Бог. Не дай Бог, так. Да. І або там з ядерної станції щось відбудеться, щоб люди зрозуміли, а це наш інтерес, нам треба щось. Я не думаю, що ця стаття вже буде достатньо цього там. І потім, якщо б тут були вже якісь там війська, я думаю, вони не будуть, якщо там, скажімо, помре потім, тут би помре якийсь натовський солдат, там не буде. Тобто, тому що це буде вже якась акція за межами НАТО. І там інші правила, ніж стосовно самої території НАТО. Тобто, якщо б тут буде вбити, скажімо, натівський солдат, тоді це не буде означати, що тоді якби НАТО почне там бомбувати там Росію або щось таке. Ми раніше мали це, що НАТО, воно мало вже такі акції за межами НАТО, то там інші правила, ніж стосовно самої території. Ці правила ми розуміємо. Як це все працює, ми розуміємо. Зокрема, статті там цього об'єднання безпекового і Північно-Атлантичного альянсу. Так? І зараз ми маємо там приклади, зокрема, Польща буквально днями раніше заявила, що там хаймерси підвозять на відстань 140 кілометрів до міста Гродно. Воно фактично на в'їзді до цього коридору Сувалки знаходиться. І про те, як Польща готується, закуповуючи ту чи іншу військову техніку, я розумію, що вони, в принципі, ті чи інші ризики, зокрема країни Європейського Союзу і Північно-Атлантичний альянс, враховують не більше там, скільки літаків-розвідників минулого тижня буквально наприкінці літали над територією Польщі і прибалтійських країн. Але все ж таки, от сьогодні колеги вранці також дивився їхній ефір, обговорювали це питання. Пропагандистські, от вся пропаганда на Росії зараз заточена до того, що вони готують своє населення мізками, головами і їхніми ресурсами людськими до великої війни. Вони це так називають. Окей, питання, велика війна там з Україною, яка триває зараз, та? От по всьому кордону. Але чи не здається вам, що намагаючись влаштувати провокації, намагаючись завжди робити крок вперед, підвищуючи ставки, Путін готується зовсім до іншої війни, і він хотів би це подати своїй аудиторії і виборчому електорату не тільки на словах, що ми воюємо з НАТО, а реально він хоче цього досягнути і показати цей момент.
Ну, не знаю, я не думаю, що він піде на пряму конфронтацію з НАТО. Це все ж занадто теж для нього рисковано і ну, там вже зрозуміло, що це буде, ну, там буде відповідь, і зараз НАТО, я думаю, воно показало, що воно може зреагувати. Тому я, скоріше, я боюсь, що це буде стосуватися знову ж України. Я сподіваюся, що буде більше зброї, і що люди будуть краще зрозуміють, чому це їх стосується, а не тільки там України. На Заході, там, на жаль, це є. Але я теж думаю, що для Путіна самого внутрішнє це питання, воно теж рисковано, тому що я думаю, що там піти на таку велику війну, я сподіваюся, що все ж там буде багато людей, які не готові до цього. Створена Рада Україна-НАТО. Зможе, і в принципі, чи ми зможемо побачити реакцію навіть на ці напрямки і цю тематику, яку ви піднімаєте в своєму матеріалі, і відповіді на ці запитання, зокрема, щодо безпілотної зони і підвищення, скажімо так, позицій і градусу до того, що в країн НАТО і членів Європейського Союзу є величезний інтерес в Україні для захисту своїх власних інтересів. Ну так, да, але там все ж, там скоріше все це ще розглядається, що мене дуже дивує, через призму допомоги, там, захисту міжнародного права. Тобто це такі трохи абстрактні для мене питання. І люди не думають про матеріальні інтереси. Тобто, що це не там для того, щоб там була справедливість, або там якось там міжнародне право, або там європейські цінності. Все це теж важливо, але чомусь люди не говорять про якісь там матеріальні речі, які, мені здається, дуже легко зрозуміти, якщо про них подумати. Це певний такий ескапизм, я думаю. Люди люблять говорити про солідарність, але вони не хочуть думати про якісь речі, які незручні для себе, що це моя безпека. Може, вони просто їх ще не відчули? Андрес, вибачте, що я так кажу, так, але так воно і є. Так. І тому вони це не всерйоз. Вони думають, що є якісь такі, я колись це назвав такі планетарні або галактичне мислення про політику, що тут є планета України, тут там є планета ЄС і НАТО, і ми допомагаємо, але що там відбувається на планеті України, це зовсім не відбувається. У нас. Да. Спасибі вам. Спасибі за розмову. Дякую за цю годину, за те, що знайшли час приєднатися. Німецький політолог, аналітик Стокгольмського центру дослідження Східної Європи Андреас Умланд був з нами. До зустрічі на прямому. Ну, а далі час мені передавати слово моїй колезі, звати її Вікторія Максимова. Вона повернулась до роботи. За тиждень відсутності, я думаю, накопичилось багато матеріалів Віко, а тим більше актуальних станом на сьогодні. Будь ласка. Дякую, колега. Дійсно, вітаю глядачів прямого. Це інформаційний фронт. Щодня шукає найцікавіше, що пишуть закордонні ЗМІ про Україну та російсько-українську війну. І розповідаю вам, адже глядачі прямого завжди хочуть знати більше, тож розпочинаємо.